Щоб додати елемент «Вибір» до вашого курсу, спершу відкрийте його і натисніть кнопку «Редагувати». Елемент «Вибір» пригодиться, щоб розподілити теми рефератів чи письмових робіт між студентами, але це також зручний спосіб, щоб провести коротке опитування, якщо ви не хочете його оцінювати. Отже, для початку натискаємо на кнопку «Додати діяльність або ресурс». Вибираємо опцію «Вибір» і натискаємо кнопку «Додати». В назві формулюємо питання чи прохання. Потім за бажанням можна додати опис. Галочка під описом означає, що його буде видно на стартовій сторінці курсу. Далі налаштовуємо обов'язкові параметри. Тут потрібно зазначити, скільки варіантів відповідей студенти можуть вибрати – одну, дві чи більше. Далі можна включити обмеження на кількість дозволених відповідей. Тепер вводимо варіанти відповідей або опції для вибору. Тут ви можете вписати можливі теми для рефератів, статей чи курсових робіт. Під кожною опцією можна налаштувати кількість студентів, які зможуть її вибрати. Якщо включимо вище обмеження кількості дозволених відповідей, то в рядку обмеження можемо внести кількість студентів, для яких ця опція буде доступна – для одного, двох чи трьох. Далі ви можете змінити стандартні налаштування Moodle, наприклад, зазначити часові рамки, коли студенти зможуть здійснити вибір. Нижче можна керувати видимістю результатів, наприклад, встановити кому та коли результати будуть доступні та в якому вигляді – анонімно чи з підписом студента. Наступні налаштування можна залишити за замовчуванням. Коли закінчили налаштовувати, натискаємо кнопку «Зберегти» і повернутися назад до курсу. Завершуємо редагування і тепер тестуємо, як в нас все виглядає. Усі варіанти відповідей збереглися. Тепер студенти можуть вибрати одну з опцій. Обираємо, наприклад, біографію Івана Франка і зберігаємо відповідь. Все, наш вибір успішно збережено.